вбивство Діани Хріненко. Кого заарештувала поліція? Дірка в Біостарі. У Британії виявили масштабний витік біометричних даних. Без світла, тепла і гарячої води. Хто псує життя родинам військових? Про все це просто зараз. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Слідство встановило нові деталі у хабарницькій справі Юрія Гримчака. Заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій, його помічника, підозрюють у шахрайстві та корупції. За інформацією генпрокурора Юрія Луценка, вони вимагали у підприємця понад мільйон доларів за те, щоб допомогти узаконити будівництво в Мінкульті і судах. Напередодні обох підозрюваних затримали під час отримання першої частини так званої винагороди у 480 тисяч доларів. Спецоперацію, яка тривала понад місяць, розробляли і проводили спільно ГПУ, СБУ та НАБУ. Зараз затримані в ізоляторі тимчасового тримання, а слідчі вирішують питання щодо запобіжного заходу. У самому ж Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій заявили, затримання Гримчака не пов'язане з його посадовою діяльністю, а його спільник у відомстві взагалі не працює. Причетність своїх працівників до справи Гримчака заперечують і в Міністерстві культури. Будь-які звинувачення у зловживаннях щодо містобудування там назвали безпідставними. Мовляв, з 1 січня цього року відомство не погоджує будівництво на земельних ділянках, які належать до пам'яток культурної спадщини, зокрема Києва. І ще одне кримінальне провадження, в якому фігурує Гримчак, стосується нападу 5-річної давнини на депутатку Тетяну Чорновол. На Донбасі знову втрати в українському війську. Один армієць загинув внаслідок ворожих обстрілів. Попередньої доби окупанти 13 разів атакували позиції об'єднаних сил. Біля Новолуганського та Зайцевого били з заборонених Мінськом мінометів. Сьогодні зранку бойовики продовжили провокаційні обстріли наших захисників поблизу Гнутового, Пищевика, Павлополя, Водяного та Опитного. Більше про ситуацію на передовій розкаже Геннадій Вівденко. Селище Катеринівку Збройні сили України повністю звільнили ще 2 роки тому. Утім, нині тутешню тишу ворог знову активно порушує. Характер бойових дій тут особливий. Українські позиції знаходяться просто на околиці села Катеринівка. Тому будь-яка активність ворога загрожує життю та здоров'ю місцевих мешканців. Коли там обстріли якісь з боку противника, знаю, більше, мабуть, за них переживаєш, бо тут, бачу, діти бігають. Щовечора окупанти прострілюють ці позиції зі стрілецької зброї. На цій ділянці фронту за тиждень у нашому війську вже один поранений. Під прикриттям цього вогню атакують і диверсійні групи з підствольних гранатометів. Ворог підходив тільки 2 рази, пробував обстріляти нас, навіть в нього це вийшло. Отримавши відповідь, відходив. Везде лісополоси. Ложбінки, по яких можна проїхати. Утім, ефективно контролювати противника заважає не лише ландшафт. Наші бійці свідчать, дехто з жителів Катеринівки допомагає ворогові коригувати вогонь уночі. І місцеві так само працюють на них. Коли йде обстріл, вони, як сказати, допомагають їм. Включають фонарики, обозначають наші позиції, і тоді обстріл іде чисто по наших позиціях, все так красиво. А жителі фронтової вулиці скаржаться на поневіряння та скруту. Люди добрі, я не можу нічого говорити, я тільки буду плакати. Я живу з чорними шторами вже 6-й рік. Я не можу світло включити вечором, і дитина в мене живе тут. З того боку ворог має панівні висоти, добряче укріпився. Вже там все зроблено, залито бетоном. У них є можливість підвозити туди, робити укріплення. У нас, наприклад, сюди підвестися не можна, тому що у нас тут дороги прострілюються. Ми їхні дороги не бачимо. Тобто ми не можемо їм нічим надати, так сказати, допомогу. У селищі наразі лишилося зо 2-3 десятки людей. Повноцінно їх убезпечити наші військові не можуть, бо для цього потрібно зайняти стратегічні висоти. Однак наказ командування – не провокувати ворога. Геннадій Вівденко, Богдан Севруцький, Антон Чуженко. Новини телеканал «Інтер» із Луганської області. Підозрюваного у вбивстві 16-річної Діани Хріненко затримали. Сьогодні в Кропивницькому суд обирав йому запобіжний захід. Нагадаю, дівчина зникла майже рік тому в селі Субоці на Кіровоградщині. Через півроку знайшли її тіло. Кого підозрюють у вбивстві – про це далі. Ленінський районний суд Кропивницького. Сюди привезли 28-річного підозрюваного в умисному вбивстві Діани Хріненко. Напередодні чоловіка затримали польські правоохоронці і передали українським.
16-річна Діана зникла вночі 24 серпня минулого року. Вона пішла в центр села Субиці на святкування Дня Незалежності. Повертаючись додому, говорила телефоном зі своїм хлопцем. Раптово розмова перервалась і було чутно, як дівчина кличе на допомогу. До її будинку лишалось не більше, ніж 100 метрів. Чули звуки про допомогу, хлопчик чув по телефону, як вона просила зателефонувати мамі, бо я вся в крові. Тоді на пошуки Діани вийшли сотні людей, правоохоронці, односельці та небайдужі. Пошуки не припиняли 7 місяців. Тіло дівчини випадково знайшов місцевий фермер, який наприкінці березня орав поле за 10 кілометрів від Субиців. Експертиза показала, це останки Діани Хріненко. 3 тижні тому її поховали. Наразі слідство встановило, причиною смерті стали щонайменше 3 удари в потилицю. Причина також, ми маємо перелом основи черепа. От згідно тих наявних фрагментів скелета, які є, те, що було досліджено. Головний підозрюваний у вбивстві – житель села Новотрепівка, що поруч із Субацями, Микола Середницький. Раніше мав судимість за викрадення автівок. За тиждень після вбивства Діани він виїхав до Польщі, де нелегально працював майже рік. Його цивільна дружина впевнена в невинуватості чоловіка. Не вірю. Він її не знав і не бачив. Це ми знаємо точно. А от рідні вбитої Діани Хріненко, яким відомі деталі слідства, у причетності підозрюваного не сумніваються. Це тайна слідства, але ж доказова база. Всі зробили свою роботу і знайшли ту людину, яку дійсно підозрюють в скоєнні злочину з приводу моєї доньки. Майже цілий день сьогодні суд обирав запобіжний захід підозрюваному. Врешті ухвалив 2 місяці за ґратами без права внесення застави. Усі обставини та причетність інших осіб до наступного засідання додатково з'ясує слідство. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. У Запоріжжі слідчі поліції замовив убивство. Кого і за що хотів прибрати правоохоронець, розкажуть наші кореспонденти. Ця історія сколихнула все місто. Слідчому ось цього Шевченківського райвідділу поліції інкримінують замовлення вбивства. Затримали його просто на парковці райвідділку у його ж машині. Руки за голову! У такий спосіб правоохоронець нібито хотів помститись за ображеного брата. Через посередника, одного зі своїх знайомих, слідчий почав шукати виконавця злочину. Для попередження скоєння особливо тяжкого злочину оперативники підвели до замовника умовного кілера. За вказану роботу правоохоронець обіцяв кілеру винагороду у сумі 4 тисячі американських доларів. Співробітники СБУ зімітували вбивство жертви. Як доказ, надіслали замовникові декілька фото з місця злочину. Після того, як підозрюваний перевірив інформацію в поліцейському зведенні і розрахувався з виконавцем, його затримали на очах практично всіх співробітників райвідділку. Однак ті про свого колегу ні пари з вуст. Ну, я вам одразу можу сказати, що на всі запитання може тільки інформацію надати ЦОС. ГУНП – це відділ зі зв'язку з громадськістю. За кілька метрів від райвідділку поліції спіймали посередника, який підшукував кілера для слідчого. Щодо особи самого поліцейського відомостей небагато. У внутрішніх органах працює лише декілька років. Примітно, що трохи більше, ніж рік тому, СБУ вже навідувалася з обшуками до цього райвідділка. Тоді правоохоронців підозрювали у фальсифікації кримінальних справ та перевищенні службових повноважень. Чим усе закінчилось, невідомо й досі. А ось нинішнім фігурантам тепер загрожують чималі терміни ув'язнення. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. На справжній голівудський бойовик перетворився пересічний рейд проти наркоторговців у Філадельфії. Озброєний чоловік раптово відкрив хаотичний вогонь по поліцейських, поранив 6 і кількох взяв у заручники. Як копи визволяли колег, дивіться далі. Коли поліцейські вирушали на обшуки житла наркоторгівців на півночі Філадельфії, вони й гадки не мали, чим обернеться їхня спецоперація. Під час рейду двері помешкання раптово відчинилися, на порозі став озброєний чоловік і розпочав стріляти. Офіцери відкрили вогонь у відповідь, та деякі вже дістали поранень. Силовики тікали з оселі через вікна. Стрілець забарикадувався всередині, захопив кількох копів у заручники і обстрілював поліцейських на вулиці.
Сотня пострілів. Так, я чула, долинали он звідти. Ми намагаємося говорити з цим чоловіком, переконати його закінчити все мирно. Намагаємося вплинути на нього через родину, але поки що марно. Облога тривала кілька годин. Нарешті стрілець відпустив бранців, а за деякий час 34-річний місцевий житель здався. Раніше він уже був засуджений за торгівлю наркотиками. Цього разу від випущених ним куль постраждали шестеро офіцерів. Усі потерпілі в стабільному стані, у них різні поранення. В одного офіцера нетяжка травма голови, є кульові ушкодження рук та корпусу, але загрози життю немає. Тепер правоохоронці вивчають арсенал нападника та визначають його походження. Цей інцидент знову підняв хвилю дискусій щодо обмеження вільного володіння зброї у Сполучених Штатах. Наші офіцери заслуговують захисту, а не того, щоб їх годинами обстрілював хлопець із необмеженим запасом зброї та куль. Це жахливо. Треба щось робити з цим уже негайно. Асоціація власників зброї має потужне лобі в американській політиці. Однак на тлі хвилі масових розстрілів, що накрила Сполучені Штати за останні кілька років, йому протистоїть широка громадська кампанія. Суспільство вимагає обмежити продаж принаймні автоматичних гвинтівок. Тільки від початку серпня у двох масових вбивствах у різних кінцях США загинули понад 30 людей. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Байден здає позиції. Політик, якого вважали фаворитом президентських перегонів, несподівано почав втрачати рейтинг. Хто із суперників наздоганяє його в опитуваннях і як це позначиться на шансах Трампа залишитися на другий термін? Дмитро Анопченко про все докладно з Вашингтону. Сумнівів практично не було. Лише вступивши в перегони, віце-президент часів Обами Джо Байден в очах виборців був найперспективнішим кандидатом. І неважливо, що претендентів від демократів понад 20, саме він восени наступного року з'їдеться із Трампом у двобої за Білий Дім, прогнозували численні телекоментатори. Втім, свіжі опитування громадської думки стали і для команди кандидата, і для самого Байдена ніби холодним душем. Цифри, отримані соціологами, свідчать про зміни в настроях людей. Сенатор Елізабет Уоррен несподівано зрівнялася з Байденом за популярністю. Ось результати опитувань. Байдена наразі підтримує 21% виборців, Уоррен – 20%, тобто розрив мінімальний. А на третьому місці із 16% підтримки – сенатор Берні Сандерс, у якого на минулих виборах Хіларі Клінтон виграла номінацію. І це не суперники набирають бали, а Байден здає позиції. Сам дав привід засумніватися в тому, що він здатний перемогти в перегонах. Спочатку, виступаючи перед виборцями після нещодавніх інцидентів зі стріляниною, переплутав, де саме вони сталися, сказав про трагедію в Х'юстоні і Мічигані, хоча насправді вогонь відкривали в Техасі і Огайо. Потім на іншій зустрічі бовкнув, мовляв, діти з бідних сімей настільки ж розумні і талановиті, як білі діти, що, звичайно ж, негативно сприйняли темношкірі виборці. А ще на мітингу в Айові запевняв всіх, що нібито, коли був віце-президентом, зустрічався зі школярами після масового розстрілу у флоридському Паркленді. Хоча бійня сталася вже коли і він, і Обама пішли з посад. Дональд Трамп цими обмовками відразу ж скористався для нищівної критики суперника. Послухайте мене, Джоне, сповна розуму. Я чув цей коментар, бачив це по телебаченню, чув його слова. Джо Байден зараз не в собі. Такого за президента мати не можна. Отже, реальність сьогодні така, що демократи здатні перемогти Дональда Трампа, лише якщо вони об'єднаються. Але наразі вони розділені. Кожен з 20 кандидатів мріє опинитися вище в рейтингу електоральних вподобань. І, не кажучи про це публічно, радіє, що Байден вже не одноосібний лідер. А це відкриває шлях до перемоги республіканцям на виборах 2020-го. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Масштабний витік біометричної інформації виявили ізраїльські дослідники безпеки. У відкритий доступ потрапили персональні дані понад мільйона людей. Серед них співробітники британського Скотланд-Ярду, банків та оборонних компаній з усього світу. В чому небезпека такого витоку, з'ясовувала Світлана Чернецька. Відбитки пальців, сканування обличчя, долоні та сітківки ока. Методи ідентифікації людей стають дедалі різноманітнішими. А отже, дедалі більше інформації про нас отримують компанії-посередники, які мали б відповідати за безпеку особистих даних. Втім, дослідники з Ізраїлю знайшли у відкритому доступі в інтернеті базу даних біометричної системи «Біостар-2». Вона встановлює програми доступу до закритих будівель, зокрема офісних приміщень чи сховищ. Для цього збирає відбитки пальців та скани облич.
Технологічні досягнення змінили наше уявлення про безпеку, і біометрика грає еволюційну роль у виборі нашого захисту. Біостаром-2 користуються майже 6 тисяч організацій по всьому світу, зокрема уряди, банки та британська столична поліція. Як виявилося, дані цієї системи були не захищені та не зашифровані, тож хакери легко заволоділи інформацією про понад мільйон людей. Нам було зовсім нескладно проникнути в базу даних. Ми отримали доступ до мільйонів користувачів цієї системи. Ми бачили час, коли вони заходили в будівлі і навіть якими кімнатами користувалися. Відбитки пальців, скани обличчя, фотографії, логіни, паролі та особиста інформація – майже 28 мільйонів записів. Також дослідники змогли додати користувачів та їхні дані, щоб отримати доступ до будівель по всьому світу. Зокрема, постачальника медпрепаратів у Британії, компанії у США, Індонезії та Фінляндії. Якщо крадуть відбитки пальців, то маючи їх, можна отримати доступ до смартфона, банківського рахунку чи незаконно пробратися до будівлі. Проблема з витоком біометричних даних у тому, що на відміну від пароля, їх змінити неможливо. А незаконно отримані відбитки пальців можуть згодом виплисти під час розслідування злочинів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Без світла, тепла і гарячої води. На Київщині один із будинків, де мешкають родини учасників АТО, повністю відрізали від електропостачання. Тож мешканці разом з дітьми вкотре вийшли на пікет під Міністерство оборони. Чому люди лишилися в темряві, з'ясовувала Катерина Сривкова. Продукти зіпсувалися. Все починає текти. Ольга вже декілька днів не може покупати і нормально погодувати свого тримісячного сина. У будинку вимкнули світло, а через це не працює ні гаряча вода, ні плита, ні чайник. Дитина в мене на штучному вигодованні, тому я мушу бігати по друзях, кип'ятити воду, заливаю в термос, і так ми можемо протриматися день. На ніч я знову біжу до друзів, кип'ячу нову воду, щоб дитині було чим поїсти вночі. А щоб нагодувати старших, люди розпалюють багаття за будинком. Тут розпалюємо вогонь. А ось там от харчуємося. Нам просто так надоїло існувати вже. Ми існуємо. Наші чоловіки віддали по 35 років службі армії. Вони, я так думаю, заробили на війні ці пільги, за якими ми маємо жити. Знеструмити квартири вирішили у сусідній військовій частині. Будівля під'єднана до їхніх електромереж, тож мешканці змушені сплачувати за світло за промисловими тарифами. А це майже вдвічі дорожче, ніж для приватних домогосподарств. Так триває вже 7 років, і наразі борг сягнув півмільйона гривень. У частині кажуть, надавати людям електроенергію за цінами для населення просто не мають права. Рішення по вам ніякого не надійшло. Ми не можемо вас фінансувати з бюджету. Частних осіб не можемо просто. Ми витратили свої бюджетні кошти понад півмільйона гривень. Для будинку мали побудувати окрему електролінію, проте вона досі не працює. Нам вдалося отримати коментар представниці селищної ради, проте спілкуватися з місцевими мешканцями вона відмовилася. Лінія побудована, вона офіційно прийнята до власності територіальної громади і зараз іде процедура передачі її на РЕМ. Ми учора їздили до начальника РЕСа. Який сказав, Єліна Вікторовна. Нас дурять уже 3 роки оцю документацію, що ось-ось на кону у вас буде лінія, у вас будуть договори. Розв'язати проблему у Міноборони обіцяли ще 2 роки тому. Тож мешканці разом з дітьми знову прийшли під стіни відомства з плакатами. Посадовці запевнили, над ситуацією працюють. Отримана згода з командира військової частини про підключення мешканців при умові укладання з ними угоди на відшкодування електричної енергії. Ми плануємо так до 2 місяців, щоб вже було вирішено питання по передачі. Будемо вживати всіх заходів, щоб людей не відключали. Тож нині, щоб отримати світло, родини військових знову змушені платити за промисловими тарифами. Кажуть, якщо найближчим часом не зможуть законно отримати електроенергію за цінами для населення, звертатимуться до президента. Катерина Сривкова, Вадим Ревун, новини, телеканал «Інтер». Ні насильству. Під таким гаслом пройшов масштабний марш у Бразилії. На демонстрацію у столиці вийшли жінки з провінції, які називають себе маргаритками. Вони вимагають покласти край гендерній нерівності і закликають президента країни Жаїра Болсонару піти з посади. Очільника держави неодноразово звинувачили в расизмі і упередженому ставленні до жінок. Марш маргариток проходить що 4 роки на знак пам'яті про борчиню за права жінок Маргариту Марію Альвес, вбиту у 80-х під час воєнної диктатури.
культури. Цього року на марш зібралося майже 100 тисяч людей. Ми кажемо ні будь-якій формі насильства у боротьбі за мільйони маргариток, за Бразилію, за її суверенітет, демократію, справедливість, рівність і відсутність жорстокості. В Берліні через гендерну упередженість 9-річна дівчинка судиться з хором хлопчиків. Скаргу до суду подала її мама. Жінка стверджує, що заявку дитини відхилили тільки через її стать. Державний кафедральний хор – один із найвідоміших у Німеччині. За понад півтисячі років існування він не зарахував до своїх лав жодної дівчинки. Там заявляють, що не розгледіли в юній співачці достатньої мотивації і необхідних здібностей. Суд поставить крапку у цій справі завтра. На яхті через Атлантику наодинці вирушила 16-річна шведська екоактивістка Грета Тунберг. Вона започаткувала акцію «П'ятниця заради майбутнього», коли школярі замість занять йдуть на мітинги через бездіяльність влади щодо захисту довкілля. Дівчина планує за два тижні дістатися з Англії Нью-Йорка, щоб там взяти участь у кліматичному саміті ООН. Яхта обладнана сонячними панелями і підводними електротурбінами. На облавку ані душу, ані туалету, а з харчів лише заморожений сухпайок. Я не вказую нікому, що робити. Я вирушаю в тур, бо так мені хочеться. Небагатьом випадає така нагода, тож я мушу нею скористатися. Мене не цікавить критика, мене лише хвилює, чи зможемо ми чимось зарадити і чи люди при владі реагуватимуть належними діями. Вулиці Праги наповнилися звуками ручних органів. У чеській столиці відбувся європейський фестиваль катеринщиків. Хто приїхав і що грали, знає Ольга Жидецька. Класичні твори Моцарта, запальні хіти Абби чи танець маленьких каченят. І навіть усе це одночасно можна було почути в середмісті Праги. На щорічний фестиваль катеринщиків з'їхалися музиканти із 7 країн Європи – Німеччини, Словаччини, Австрії, Польщі, Словенії, Франції та Чехії. У кожного свій неповторний стиль. Чудернацький інструмент, котрий сам грає завдяки перфорованій стрічці і зашифрованою мелодією, винайшли в Східній Азії в 16 столітті. І лише за 200 років ручні органи заполонили Європу. Катеринки за часів Австро-Угорщини держава задарма роздавала ветеранам війн, щоб вони могли бодай чимось заробляти на життя. Грати на цьому інструменті нескладно. Завдяки йому, приміром, навіть скалічені люди могли працювати, замість жебракувати на вулицях. Та катеринка гідна не лише розважати гульвіс на ярмаркових майданах, стверджує шанувальник інструмента. Під склепінням барочного храму ручний роган звучить не гірше, ніж його важкий стаціонарний родич. Концерт духовної музики провів уродженець Лейпцига Йоакім Петшарт. Свою першу катеринку він знайшов на горищі. До того її використовували як ємність для пива. Я завжди захоплювався механічними інструментами, однак я занадто ледащий, щоб вчитися грати на чомусь. Тому катеринка для мене ідеальний вибір. Той день у 69-му році змінив моє життя. А ось погляньте, це совій перфорованого паперу. Уся музика на ньому. Я постійно кажу молоді, це попередник комп'ютера, а вони не вірять. Нотні аркуші для ручних органів коштують недешево. Близько сотні євро за комплект. А деякі катеринки – справжній витвір мистецтва з кучерявим різьбленим мережем та цілими ляльковими театрами, що витанцьовують під музику. Цьогоріч фестиваль тривав лише один день, та надалі організатори планують зробити його значно масштабнішим. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Італійський астронавт став першим діджеєм, що зіграв електронний трек на орбіті. Свій діджей-сет Лука Парнітано влаштував для пасажирів круїзного лайнера у Середземному морі. Його виступ на ОСМКС транслювали на великий екран на палубі корабля. Якість звуку була відмінною, а музикант, скориставшись перевагами невагомості, потішив глядачів ще й трюками, недоступними земним виконавцям. І на цю годину у нас все. Дякую вам за увагу і прощаюся до завтра. Гарного вечора.